Передвиборча гонитва набирає обертів. Центральна виборча комісія України зареєструвала вже 95 кандидатів у депутати Верховної Ради. Від Запорізького краю поки 5 осіб. Центральна виборча комісія на засіданні 10 червня зареєструвала 31 кандидата в народні депутати для участі в позачергових виборах 21 липня. В Запоріжжі їх п'ятеро. За даними ЦВК, усі самовисуванці, тобто не від партії. Нагадаємо, позачергові вибори до Верховної Ради пройдуть за старою системою. Частина депутатів буде обрана за мажоритарним принципом, іншу частину – за партійним. Нещодавно запорізький народний депутат В'ячеслав Богуслаєв прокоментував прийдешні вибори. Я був категорично проти того, щоб взагалі мажоритарну систему із-за нашої закона по выборам выбросили. Почему? Потому что разрывает связь между депутатами Верховного Совета и людьми, школами, детьми, больницами. Но этого делать нельзя. За його словами, мажоритарна система зберігає зв'язок з виборцями, тому що вони обирають конкретну людину за конкретні дії, а не політичну силу, яка може змінювати вектори своєї роботи. Реєстрація кандидатів ще продовжується.